На початку сесії, за традицією, після урочистостей і співання гімну, привітали депутатів-іменинників та вшанували хвилиною мовчання загиблого в АТО кременчужанина Анатолія Білоуса. За перше питання на порядку денному – визнання Росії країною-агресором, а ДНР та ЛНР – терористами, крюківські депутати проголосували одноголосно. Потім перейшли до прийняття бюджету на 2015 рік. Як зазначив Віктор Бражененко, цей бюджет є бюджетом виживання, а не бюджетом розвитку. Після його прийняття без обговорень і заперечень проголосували земельні питання і заслухали виступ депутата-іменинниці Ольги Усанової, яка у своїй доповіді обґрунтувала доцільність існування районних у місті рад. Людям, я думаю, буде складніше вирішувати свої питання, попадати на прийом, знаходити свого міського депутата. Утримання самого депутатського корпусу не є дуже затратним, тому що депутати працюють на громадських засадах і не отримують заробітну плату за свою роботу. Вони не отримують кошти на свою діяльність на окрузі. На думку Ольги Усанової, скорочення районних рад вигідне тим політичним силам, які хотіли б узурпувати владу у місті. Тому що голів районних адміністрацій вже не будуть обирати депутати, яких не буде існувати. Їх буде призначати керівник міста і зможе, звичайно, цією людиною керувати як її роботодавець. Головний мотив противників скликання районних рад криється саме в тому, щоб мати змогу контролювати всі процеси, які відбуваються в місті. На сесії не обійшлося і без суперечок. Знайшлися і такі депутати, яким не подобалося все. Депутат Волошин розкритикував і роботу міських депутатів, і роботу районних. На що отримав таку відповідь від депутата Сидоренка. 4 роки я не чув, що він так опікувався з моїм районом. І тут за год до виборів. Ви чого-то різко почали опікуватися районом. Давайте з першого дня працювати і до останнього, а не за рік до виборів. Питання доцільності існування районних рад прокоментувала і начальник служби у справах дітей Крюківського виконкому. Вона розповіла, які державні програми вони реалізують у сфері захисту прав дітей. Здійснює нагляд за вихованням та утриманням усиновлених дітей, яких на сьогодні в районі 56. Здійснює обстеження умов проживання дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, та спільно з іншими соціальними службами сприяє усуненню умов, які спричинили постановку на облік таких дітей. Відповідна ліквідація районних рад покличе за собою обмеження прав дітей у районі. Також депутатів закликали приєднатися до благодійної акції і допомогти переселенцям. Якщо є така можливість, можливо, є знайомі, яким можна передати, будь ласка, приносьте, будемо вас чекати.